Ох, чуваки, це капець. Сьогодні їдемо в Ейндховен з двома іншими, а може ще й з трьома українцями. Ставимо 40 лайків і відоси будуть виходити почастіше. Надіюсь, десь кожен тиждень. Просто я хворів ще, тому зараз дуже довго не було. Хворів. Капець, я знімав, там були хмари. І там був дощ на турі, а тут все. Гарно. О, до речі, коні. Гарно, так, сонечко, кайф. A few moments later. Ми приїхали не без приключень, не без пригод, да. Але ми ти вже... Ти знімав, так? Ні, ми... ні, то не знімав. І ми тут, тут з нами іспанець. Майкл. Майкл, say hi. Say hi. Hi. Коротше, ми йдемо в парк, все. A few moments later. Діваємо защиту. Людей, самокатерів дофіга. Але всі інші секції, крім цього, в принципі, жити можна, якщо чесно. Бум пустий майже. Надіюсь, ну якщо ми будемо особливо на весь день, то буде норм, бо вони уйдуть всі. Надіюсь. Буде робити два паралонки. Зараз я буду робити два віпа паралонки. Потім я паралоночку теж хочу знову попробувати. Але я поки що навіть паралонку не розкатався, бо людей... Трендєць. Іменно сюди нам дуже багато. Вау, криво. A few moments later. І так, ми вже доволі заморені, це вже друга, ну, друга частина дня катання. І ми будемо зараз грати в байк по всьому цьому величезному парку. Дуже багато вибір, дуже багато фігур. Давай без того, що, типа, тут три букви, там три, де хочеш, там і все. Все, погнали. Він буде знімати на GoPro-шку, а я буду на це. Сорі за гучність таку. Камінь, ножиці, папір, хто перший гадає? Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Хто я перший? Я програв, ти і так. Трьоха. На фан. Не обов'язково, через. Просто на фан, окей. Ну дивіться, де самокатер стоїть, зараз пригать буде. Це буде смішно. A few moments later. Воу! Пропоную йти в маленьку зону. Ну так, пішли. Пішли. Ти поняв, що я тобі гадаю? Вол райт. Вол райт. Давай. Але пригаємо ну, з бокового спотера. Окей. По дві спроби, одна екстра. І на останню букву теж плюс одна. Давай перероблюємо. Надіюсь, зараз норм буде, ні? Йо-моё, майже. Екстра береш? Да. Окей, бери екстру. Бра. А, не зробив. Ну, все, все. Буква. Мені буде дуже цікаво подивитися, що він таке взагалі гадає, якщо чесно. Вау! Ну, це була Люб Ванеті. Якщо він мав на увазі Люб Ванеті, окей. Але він сказав Люб трьох. А, коротше, він оце гадав Люб Ванеті просто, добре. Гадаю тобі по тій темі Мену Кренк. Я тільки це хотів зробити. Давай. Кстати, да, у Тимофея еще есть преимущество, потому что привязан в своем велосипеде. А я катаюсь на арендованном. Потому что у меня мой велосипед. Украли! Бра. Ого! Я свич стойку. Да, ну давайте не будем забывать, что он, це у него рельсный велик, его украли, тому у меня є преимущество. Ну все, это была третья спроба, вообще, взагалі.
У нього дві букви з такого легкого сучка. У тебе ще дві букви. Але у тебе майка рідний, так. Ну давай, подай. Віп на фанбокс. Ну а зараз стримує, ладно, буква окей. Сьогодні його стабіли якраз, так? Да, я его до этого не мог сделать в предыдущем ролике. Да, хорошо. Потому что я брал много ходов и хотел через него сделать. А сейчас я просто притормажу и аккуратненько делаю. Хорош. Это когда я трак в поролонку. На шов поролонку. Все, ты попробуешь легко, что такое? Надеюсь, не сделаю. Так, ну он закрутит этой башки нет. Ого. Бра. Улетел. Ты трех, да, вот ты трех узервал с вылета рано. В смысле зервал? Ну, ты раньше, ты вылетел уже робив ей. Ну я делал как на фане. Ну ты раньше как, сейчас как закрутил. Через фан делал. Сомневаюсь, что он закрутит. О, третья буква, это было дуже легко. Все, ты писал человека. Треха через фан. Давай. Окей, я буду дуже-дуже гарно. Дивіться, чи в нього рівно-рівно приземку. Назад тут приземка трохи непонятно де. Ну тут буде все видно. О, не долетів. Ні, Вася, ні. Добре, то я дам тобі ще одну спробу, щоб все було цікаво. Давай, ряду. Ну не знаю. Спостерігаємо. Ну, не щастить. Ага. Так, ну давай, щоб цікаво було, я спробую два пара в поролонку. Загадай тобі. Так, плеєр в поролонку, я дуже сумніваюся у нього. Зробимо. Опа, легенда. Ого, клас. Я буду робити два пара. Ось там я спробую знову. Так, то це не дуже важко. Просто. Музика дуже голосна. Я роблю тут нолі кренк, лінія. Панеці. Ой, мали, розвалився, бачив, сидя. А я сняв? І там панеці, і халфкат надо іменно в скат. І потім? Сі. Нічого не роблю. Я не... Нолі кренк, тут просто бар, все. Який кривий барчик, я в шоці, ну. Все роби. Остання буква такі лайтами загасим його вже, бо я просто замарився. Ще дві спроби. Ну, я не думаю, що це. Та ну... Аааа! Після того, як ми пограли в байк, ми пішли робити свої трюки. Я зробив барчик на X-Up, чистий. Хотів бар на бар, зараз не зробив барчик на X-Up. Потім я зробив два бара. Злетіла нога. Ну, все-таки в кінці я добрав доволі чисто. Непогано. І потім я з першого часу робив по трьоху. І правда, дуже легко. Треба буде нагрузки пробувати. Ну, на різі хоча б. Непоганий день. Дуже багато сил потратив на п'ятеро бар, яку по факту чисто не зробив. Ну, все одно, майже зробив. Було непогано. Бра. Ліфт, тільки не викини, будь ласка, в мене ровер, а я тебе прошу. О, ну не викину. О, не викину. Ми їдемо додому, ви тим часом підпишіться на канал.
ставте лайки. Кожен ставить мінімум по 3 лайки. Під'їхав Інтерсіті. А, окей, все для байків якраз. Заходимо. Алло. Ми їдемо дуже заморені, в принципі, довольні. Набираємо тут 40 лайків і відоси будуть виходити не так, як зараз, а кожен тиждень. Ви не набираєте, і я, і все, не можу. Ну, я ще хворів, якщо чесно. Тому все, набираємо 40 лайків, будуть часто відоси. Що, ти теж знімаєш собі там будеш? Якщо не будеш знімати, то посилання буде, посилання буде в описі під відео. Все, bye. Всім пока. Hi, subscribe.